Наталія пробігла марафон разом із двома синами. Саме вони надихнули її на цю приємну авантюру, каже жінка. Виновником мого забігу стали мої дітки, які попросили підтримати їх. От, тому ми тут. Враження чудові, дуже чудові, настрій чудовий. Ужгородець Олександр – чемпіон Європи зі спортивного орієнтування. У забігу бере участь уже вдруге. Минулоріч зайняв третє місце. І тепер хлопець сподівається на хороший результат. Надіжі виграти перше місце. Я не знаю, які тут спортсмени, тут ж є легкоатлети і так далі. Масова вечірня пробіжка в Ужгороді з нагоди святкування Дня міста зібрала рекордну кількість учасників – близько 300. Спочатку розминка під запальні ритми, а потім уже старт. 4, 3, 2, 1, старт! Бігли усі – і діти, і дорослі. Наймолодшому учаснику всього 4 роки, а найстаршому – 76. Кожен отримав свій номер наліпку та світлодіодний браслет. Бігуни подолали дистанцію у майже 2,5 кілометри. Із площі Театральної, а далі за маршрутом. Перехрестя вулиці Корзо, Набережна Незалежності, міст Масарика, Київська набережна та пішохідний міст. Ну, у нас, як кажуть зараз, фрі-тайм, фрі-стайл, все вільне. Можна бігти, можна йти, можна передом, можна спиною, можна в приспришку, можна із світлячками і без. Це такий захід для кожного для себе. Як хтось швидко біжить, хтось біжить із приколами. Учасники фінішували на заході сонця. На головній площі міста їх уже чекала група підтримки. Усі отримали порцію хорошого настрою та заряд енергії. А переможців та призерів нагородили пам'ятними статуетками та медалями.